Дімо, помаши. Дворічні медбетрику Шилоцьку діагностували анемією Фанконі – рідкісне генетичне захворювання. Він єдиний хворий з таким діагнозом в Україні. Щоб врятувати хлопчика, потрібна операція з пересадки кісткового мозку, за кордоном вартість якої оцінили у 240 тисяч євро. Сьогодні в Хмельницькому влаштували декілька благодійних акцій, спрямовані на допомогу маленькому Дмитрику, каже заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації з гуманітарних питань Світлана Павлишина. Одну з них на Хмельницькому майдані. Сьогодні величезні кошти потрібні для боротьби з недугою, але буквально оці дні флешмобу, вони сьогодні досить великі суми, там до 10 тисяч євро вже поступають на рахунки батьків. Я думаю, сьогодні це теж буде отакий поштовх і для нас всіх. Це наймасштабніша благодійна акція, яка відбулася в Хмельницькому, говорить чиновниця. Ідея з'явилася якось сама собою. Можливо, це от тому, що ми всі перебували в такому процесі децентралізації, адже всім відомо, що закінчується процес формування громад, тобто базового рівня. І десь оцей момент, що можливо, вже кожен буде жити собі своєю громадою, нам захотілося такого відчуття єднання. Долучилися до як волонтери для того, щоб продати ось ці прянички і долучитися до збору коштів. Печиво у нас в різну ціну, від 5 гривень і до 20-25. В принципі, наше головне завдання – продати, щоб хоча б якісь кошти зібрати, для того, щоб зібрати необхідну суму на лікування Дмитра Шулочка. Інна Слаба, щоб долучитися до акції, приїхала з Грицівської ОТГ. Напередодні новорічних різдвяних свят, певне, кожне серце має, якщо воно ще не зовсім розтануло, має розтанути, тому що це саме період для того, щоб робити добрі справи. Каже, постійно долучається до подібних благодійних акцій. Якщо є така можливість і запрошують, звісно, ми долучаємося. Для чого тоді жити на цій землі, коли не допомагати ближньому своєму? Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.